Коли трапляється пожежа, ви всі прибігаєте, гасите пожежу. Як тільки ви погасили пожежу, ви йдете по своїх хатах, а далі виходять ті, хто виходять. Подвиг Небесної Сотні – це точка неповороття. Свідомість змінилася колосально, ми усвідомили, що ми не раби, і що в нас є шанс розправити плечі і йти вперед. Дорогою ціною ми втратили Небесну Сотню, щоб ми стали будівельниками своєї власної країни. Це наш власний дім, і крім нас його ніхто не збудує. Ніякі міфічні президенти, ні Європа, ні Америка. Ми мусимо встати, разом об'єднатися і побудувати країну мрій.